Сьогодні нашим перепілочкам 21 день. Це золотистий фенікс, контрольне зважування 147 грамів. І якщо гарно придивитися, то можемо побачити, що це в нас самочка. В неї біла шийка. А це вже в нас буде самець 151 грам. Це півник. Ось чітко видно, що шийка в нього чорненька. Він поки що не співає, але вже на 21-й день вже дуже добре можна відрізнити, де самець, а де самочка.